Це друкарська машинка минулого сторіччя. Ось її звичне звучання. А ось так звук змінився після того, як учасник проєкту Андрій Сідоркін підключив до машинки мікрофон. Зараз я... Тут я використав різні джерела звуку. Щоб зробити ритм, використав друкарську машинку. Накладав один звук на інший. Підключив до драг-машини, яку виготовили тут, на цьому підприємстві. Все це я пропускав скрізь ефекти і всім цим маніпулював. На другій локації в електронному форматі учасники проєкту «Вимірювач розпаковка» примушують звучати і дитячі іграшки, розповідає співорганізаторка проєкту Віта Базан. Лектор або той, хто проводить саме заняття, ось і він допомагає навчити, як можна з іграшок зробити нові електронні інструменти, тобто щось, що може видавати звук, який може бути так само інтегрований до звичайного такого сетапу, не сетапу, тобто музичного звучання. На локації біля Альтанки «Просто небо» працює над своїм проєктом і учасниця Анна Хвиль. Зараз я читаю, як посилити акустику металевих предметів, бо хочу зробити з труб, які залишилися від виробництва на заводі «Електровимірювач», хочу зробити дзвін з нього. І люди зможуть прийти і певним чином контролювати звук. Ну і буде таке перевикористання індустріальних об'єктів під музичні інструменти. Те, що відбувається саме зараз, це резиденція лабораторії звуку. Це перший проєкт, публічний проєкт, пов'язаний із запуском культурної, творчої, наукової, технічної, технологічної, музичної локації. Це буде один із напрямків. Також буде в нас запущені інші проєкти, пов'язані з освітою, з передачею знань. Глобально, якщо сказати, то ми запускаємо такий собі проект переоснащення заводу в завод винахідників. На даний час залучені митці з усієї України. Десь місяць тому було оголошено прийом заявок на участь цій резиденції. Подалося більше 70 заявок, причому не тільки з України, а навіть з-за кордону, з європейських країн. Куратори наші музичні відібрали найкращих 16 учасників. Це люди, які приїхали, вони проживають тут у нас на території. Вони проходять різні майстер-класи, слухають лекції, проводять роботи із підготовки своїх інсталяцій світлозвукових. І, власне, 8-9 ми всі матимемо можливість побачити результат їхньої роботи. Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.